хто дивиться наш проект давно, той розуміє, що нам довелося побувати багато де. Ми були в самих глухих місцях до війни в Україні, в самих зникаючих, занедбаних селах. Під час війни нам теж довелося побувати, поїздити багато де. Ну, Кам'янка, це враження, що це нереальність, що ми перебуваємо в декораціях до фільму. Кам'янка – це якесь втілення пекла на землі, напевно, в 21 столітті зараз. Ми перебуваємо на трасі Ізюм-Слов'янськ. Саме в цій місцевості відбувалися найзапекліші бої протягом останніх півроку. І внизу, в долині, просто за нами розкинулося село Кам'янка. Це останній населений пункт, який знаходиться на цій трасі, останній населений пункт Харківщини. Далі, в кілометрах 10, вже звідси Донецька область розпочинається. І ми, власне, приїхали в це село, тому що в засобах масової інформації оприлюднено Генштабом України було про те, що село Кам'янка на 100% стерто з лиця землі, і тут немає жодного вцілілого будинку. Десь в кілометрі від села, але знизу, що ми бачимо, перші хати, так, вони вже всі повністю без дахів, всі знесені. Ми зараз спробуємо прогулятися цим селом, подивитися, яка в ньому реальна ситуація, показати вам. І вже наперед забіжу, скажу, що на селі сьогодні проживає офіційно всього лише 11 чоловік. До війни тут проживало понад 1000 людей. Я просто бачу, як внизу валяються ракети від ураганів, застрягши в землю. Ось лежить один снаряд від урагана, он інший стирчить з землі. Он другий, третій стирчить з землі. Просто вони як гриби. Восени мали проростати в лісі серед дерев. Тут серед дерев, серед цих кущів стирчать снаряди від ураганів, градів. Тут сотні-сотні років цього ніхто не вибере. Тут вся земля пересіяна залізом. Тут нічого, в цьому селі абсолютно нічого цілого немає. Що тобі потрапляється на очі, це повністю суцільна руїна. Он. Бензовоз, зіли якийсь ще газон розбитий. Тут холодильник, це, напевно, буряти, які стікали, не встигли з собою забрати цей холодильник. Як вони всі біжать, капець. У нас лишилося півтора сосиски, хочу їм всім поділити. Дивись, цей ще хоче, боже. Ну що так, як тут в Кам'янці, ніде не зустрічав такого. Стільки багато тварин, і щоб вони настільки були голодні. Я не очікував, навіть немає людей, тварини тут позалишалися. Песику. Ух, який ти великий, ти весь зелений, покоцаний, малий. Гіганське велике село від того горба туди, і просто крім собак і котів, котрі нас окружили, тому що ми їм дали поїсти, тут нікого ніде немає, от далі спалена техніка. Якось чомусь моїм мозком хочеться охопити все і одразу пройтися кожною вуличкою, показати ледь не кожен будинок, але це просто фізично нереально зробити, або тут потрібно тиждень працювати і зробити трьохгодинний фільм. От дивіться, ще один кіт виходить. Він навіть красивий, блін, який красивий кіт. І що нам робити? От скажіть, що в такій ситуації робити? Зібрати цих всіх собак, котів з собою, повну машину, куди їх везти в Харків, везти кудись. Блін, який ти гарний. А що з тобою робити, дійсно, котику? Боже, як котик леститься, подивіться, він за людьми засумував максимально. Тупо такі сльозливі моменти тут відбуваються, коти. Ось як заганяли техніку прямо на подвір'я, а потім по ній тут відбувся прильотик. Дійсно, то, що різниця, коли ми були в Андріївці, знімали ще на початку квітня, коли лише деокупували Київщину, та там просто було багато людей, там якесь життя. От розбиті були будинки, але ці люди довкола цих будинків щось метушилися, робили. А тут така пустка, чорнобильська пустка, чергове подвір'я зруйноване. І ми побачили, що на цьому подвір'ї жили орки. Видно це по тому, що навіть причепчики, маленькі причепчики господарські, тут таких от радянський муравей. До речі, ми вперше тут на Харківщині я за багато років зустрічаю таких муравлів. Їх, я не знаю, як воно навіть правильно називається, але в моєму дитинстві в Одесі, на Хмельниччині таке називали муравєй.
Оце такий маленький аналог сучасного мотоблока, тільки це радянський такий мопедик. І вони на ньому понамальовували літери Z. На цьому прицепчику літера Z і от на тому прямо літера Z. Це вже сказано всюди і показано в мережі, але ми теж не можемо обійти це стороною. З, В, своїх не бросаєм, м'ясо кур в собственному соку. Отак і російські війська оказались в собственному соку, захлинулись власною кров'ю і тікали звідси, накиваючи п'ятами з цих замаленьких муравлів, котрі вони навіть теж обмалювали буквами Z і В. Але виявляєте, який вже в них маразм мозку, що консерви робити, оце З, В, своїх не бросаєм. Страшна сила пропаганда, дуже страшна. І хоч цими російськими сухпайками зараз понагодовуємо собак місцевих. Собак і котів. Котики-песики, давайте дати щось їсти. Це паштет печоночний. А хто з вас буде паштет печоночний, друзі? Давайте тобі, великий песику. От, паштет печоночний. Ага, ви ще не навчились відкривати? Цих сухпайків пів села валяється. Білий, ти дуже наглий, потрібно іншим давати, на, тобі. Типова картина цього села. Вздовж всіх доріг отаке. Кіт, тільки не ставай на нього, будь ласка. Я думаю, воно не вибухне. Ну, коротше, ці друзі не дають нам повноцінно працювати зараз і дослідити це село. Вони лізуть на всі міни, снаряди. Як ти досі ще живий тут в цьому селі, браток? Саме жахливе, що ми вчора ще бачили, що навіть не потрапило на відео. Я не знав, що з цим робити. Вчора бачили собаку, яка підірвалась на міні чи на якійсь розтяжці. Вона була жива, ну, наполовину. Там в неї, типу, задніх ніг немає, вона вся в крові лежала в якійсь траві. І тут, блін, ти себе відчуваєш якимось уродом, типу, від того, що ти йдеш далі, але при цьому ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим вдіяти, зробити. І тут просто цих тварин сотні, таких тисячі, і ти її нікуди не вивезеш. Куди її зараз вести? Ну, просто така суворі реалії війни, від яких в жилах кров стине. Добрий день. Нам сказали, що 11 людей лишилось в селі. Я тільки проїхав сьогодні. А ви де були весь час? Матері. Весь час був я, до 2 квітня я був тут, а з 2 квітня я був у місті Ізюм. Тут ж нема жодного цілого, не то що хати, я мовчу, тут жах. Кожен метр землі вигорівши практично. Так, моя хата вон дорого, з тої сторони, крайня вулиця, якраз з тої сторони, так дивиться, там, де великі акації. Якби ми там були в хаті, навіть нас би живих не було б, ми ховалися. Там дачний домик був невеличкий, але там був хороший надійний погріб. От там ми і пересиділи. Я, сусідка, мати і собачка. А зараз ви де живете? Зараз я живу в місті Ізюм, поки що. А в село приїхали? Чи ви на день? В село приїхав глянути, що з моїм будинком, що робити, що далі робити. Чи відбудовувати його, чи не відбудовувати його. А що ж так вийшло? Ваше село просто так в низовині, воно вийшло між двома арміями, чи як так? Тут дуже хороша оборона була. Наша. Україна, так, да, дуже хороша держава оборони. Вони тут не могли довго його взяти, тут бої були дуже здорові. Ви могли про таке подумати, що у вас на Харківщині колись, в 21 столітті? Ні, я не то, що не міг уявити, я взагалі не міг так уявити. І воно не відчуваєш, поки воно тебе не коснеться самого лічно. Я, допустимо, там, де я жив, там навіть військових не було. Там не було військових, там були цивільні. Я не бачив, допустимо, нікого. Дуже страшно, дуже страшно. Та я уявляю, це ж ми зараз стоїмо і тут страшно. Що тут було, коли це все вибухало? Так. І тільки зараз я йду на свою роботу, там, де я робив я в Харківському національному університеті Каразіна. А що тут від Каразіна було? Географічний факультет, учебна производственна база. Приїжджали студенти, училися географи, геологи. Можна ми з вами пройдемося, подивимося. Хочете подивитися? Подивимося, так. Глянемо, що приніс русський мір. На Слобожанське село. Та що тут приїхали?
приніс розруку і горе, щоб він приніс. І це ж не одне таке село по тому. Два поселимо, особливо тут, це Мала Камишувака. Там, кажуть, дуже здорово теж розбита. Довгенька долина, я навіть не представляю, що там теж, мабуть, дуже здорово розбита. Ось тут упав град, завалило якраз між наше то красне здання, красне приміщення. Це здання геофізики було. Тут ж тисячі прильотів по селі. Так, ось, це ж кожна яма, кожен прильот. А тут ж асфальт був нормальний, так, до цього? Так, ну це центр села. Там школа. Ми не бачили школу? Дом культури. Ми з горба стали, у нас очі вилізли, ми це все побачили. Що це? Так. Там Прип'ять, Чорнобиль, так тут дитячий сад на фоні цього, що тут. Школа, будинок культури, церква. Отак, щоб ви уявляли, виглядає центр села. Кам'янка. Ну, якщо ще школа і будинок культури ми ще таке бачили, то я зараз вважаю і пропоную звернути увагу на цю церкву. Тому що я спочатку не зрозумів, якби я не побачив ті купола, я б не зрозумів, що це церква. Лишилось тільки бетонний фундамент, сходи на гору і там збоку купол. Вхід в церкву. Росіяни заривали, зробили собі капанір для техніки прямо під церквою, щоб Бог їх беріг. Просто капець, як зграє дерев'яні церкви, з боку обгорівшись і купол лишився. Потрібно за 2-3 дні, щоб обійти це все село, але навіть звідси згори видно, що тут нема жодного вцілілого будинка. Катастрофа. Так, це все Харківський національний університет імені Каразіна. Це була лабораторія ГРД і геофізики. Її функція заключалася в тому, щоб студенти приїжджали і проходили практику. Це бурова техніка була, газончик був, спомагательна техніка, це 52-й ще. Бурова техніка, ось МАЗ-1, МАЗ-2, стоїть він, виглядає там синій. Горіло, страшне горіло, блін. Кольоса підлітали, взривалися, балони з газом були, а там вверху тури вилітали вверх, взривалися. Все цивільна техніка, військової ніякої тут? Ні. Тут військової взагалі нічого не було. А ви зараз повністю без роботи лишились? Зараз я без роботи, да, але зараз можна встановитися на роботу. Буде встановлюватися за счет цінності самого міста. Розумієте, тут дуже сложні і дуже явні геологічні ті самі розрізи, блін, обнаження є, де можна дійсно студентам показати періоди, скільки років, якої породі, мільйонів років. Це саме у вас в селі, в Кам'янці таке? Так, да, тут южний період є обнаження біля Дінця. Його ніде немає майже по всій Україні, тут унікальні. Висловлення. Да. Вон там бісідка головна вціліла, навіть шифер цілений. Да, там ми обідали. Тут у нас завхоз був. Неймовірно. Горіхів насипала, хто знає скільки. Тут більш-менш, тут будьте обережні. Так. А вон дивіться, скільки боєприпасів лежить на столі. Угу. Тобто тут ще наші толком навіть військові не пройшли, з того коробки від БК всюди валяються, вон ящики, я переконаний, що ці ящики повні з боєприпасами. Ой, що це за страхіття? Фільми про апокаліпсис бачили, якісь ці голівудські такі? Так. Да. Де? А тепер тут реальність, така і в вашому селі. Ну,
Добрий день вам. Боже, а ми все де же? Всі ж де Женька? Де Женька? Добрий день вам. Ви кореспондент? Живий. Так. Ви як? А ми місцеві жителі. Ви не виїжджали чи виїжджали? Виїжджали. Оце ж приїхали навідатися на своє подвір'я. І що, лишилось щось? Ми одрили свої документи. Під завалами десь? Да. Фотографії, це саме головне, понаходили. То, що ми вискакували отак, з паспортами, і отак в чому стояли. 12 березня. Оце за півроку перший раз у своє рідне село приїхали. 32 роки наживали, самі строїли свій будинок. Ось мій чоловік Віктор Федорович. 22 тисячі кирпича на будинку, все на своїх плечах. Строїли самі, з голого міста. Ремонти давали, хата утеплена. Як подуріли останні роки, ремонти утеплили. Ну, все, плиточка, заборчики, все. І от прийшов руський мір, нам поміг. Знаєте, я бачачи це село і слухаючи вас, що я скажу слова, в мене само волосся дибом стоїть, я уявляю, як вас. Від цього тут сльози ледь стримуєш від цього всього жаху. Худобу побито, у мене було дві корови, побито на другий день. А ми от, ось, що в нас осталось? Машина, фотографії. І кота знайшли, нас кіт дождався. Наш кіт Тимоха. Це у вас не було від березня місяця? Півроку, оце так. І він був біля хати, ваш кіт? Так, да, ми приїхали, я все знімала. А можете показати, будь ласка, як він за півроку виглядає? Це історія для кіна вони просто. Вони налякані, собаки, коти, там... вони одичаві. Вітя, покажи Тимоху. Ось, дождався наш котик, наш Тимоха. Ой, дивіться, він ще гарний за півроку. Десь щось він ловив миші чи що? Ну, мабуть, щось. Такий, що й чистенький, да. Я не скажу, що дуже худий, да, прямо. Да, да, мабуть. Хижак. І ми його забираємо з собою. Ми виїжджали, собаку забрали з собою, він перший теж заскочив в машину. Наш Тимоха, нічого, ми тебе викупаємо. Одійдеш, ми тебе підлічимо морально. Переночуємо, а завтра будемо їхати вже на Одесу і будемо зимувати. Це скоріше, тому що тут, ну ви самі це бачите. От. А весною ми плануємо. Дай Бог, щоб воно до весни все десь. Обов'язково. Ми тільки наша перемога. Тільки перемога в нас буде. І будемо якось відбудовуватися. Тільки у мене чоловік такий оптиміст. І він мене оці всі півгода, він мене мотивував. Мотивував, що ми повернемось, ми відбудуємось, наші тільки переможуть, ми за всім слідкуємо. А я все плачу, а він пате, не плач. Все буде добре. А знайомі, родичі? Всі тут були. Ми загинули, ніхто не постраждав? Так? А, загинули, звісно, загинули. Да. У нас, ну, по нашим приблизно підрахункам місцевих, нас загинуло чоловік з 30. Ну, ось ви так говорите, тільки побачу вас за спиною, це ж ракета стирчить з землі. Так. Ось тільки, що ми знімали, ми були у чоловікової матері, хата ось паралельна, Ізюмська вулиця. Отаке в хаті. Ну, щось могли розтати, та все сапіло. Я не знаю, що це. Це вас розчищає, що так? Ну, так. Ми вчора в'їжджали в село, понад трасою йшли по обочинам, хлопці сапери працювали. Ми бачили, так. А тікали вони звідси швидко чи ні? Не знаєте, як вони встигли награбувати? Так, наші знайомі розказують дуже швидко. Навіть забували своїх, вони просипалися, над ними вже українські солдати. Вони, каже, понапиваються, каже. І десь там, отуж, де вони там по хаткам сиділи. Ну, в наряді був, пішов віддихати, а свої смилися, і він просипається вже в ЄСУ. В ЄСУ стоять над головою, він такий стоїть. ЄСУ! Ну, ЄСУ, так. Ну там в нас же ж тут. У нас до війни тут процентів 70 проросійські. Перші прильоти в Ізюм, зразу 70% превратилось в процентів в 20-30. То що Путін заявляв тут денацифікацію міфологічну і інші речі, а де-факто відбувається дерусифікація, дерусофілізація, да, так? На практиці так, тому що зараз в Ізюмі, якщо процентів 5 залишилося відбитих на голову, ага.
Я думаю, не більше. Вони все одно є. Вони на жаль, є, вони є. Ну це везде таке. Але є. Це здебільшого якісь маргінальні такі, ну, так? Ну не 70%. Це подвір'я моєї вчительки Ольги Петрівни. То це ветеринарна наша ось лікарня була, ветеринарна. Самий перший, до речі, ветеринарна лікарня, і самий перший загинув наш ветеринарний лікар. Прямо в сарай він пішов порати худобу, і прямо в сарай прилетіло, і побив і худобу, і його. І оце тільки-тільки, коли зайшли ЗСУ, оце визбирували людей. І оце тільки хоронили, не хоронили, їх же ж у мішки і забирали ж на Харків на експертизу, це тепер ДНК там, ну чи як там воно все це буде. Тобто це по кілька місяців тіла лежали отак? Ну, півроку, це з березня місяця, лежали тіла. Так. О, це нашого сусіда. Так, да, машина витягнута з гаража і переїхана танком. Оце ось господар... Ставлять артилерію серед хат. Між хат, ось, пожалуйста. У місцевого тракторець, бачите, он? Це розібрали Лінського Павла. Да. Зеточки понамальовували. Прямо серед дороги от залишки боєприпасів валяються. Узбіччя все всіяно снарядами, гільзами від градів, розірваними шматками металу. Ось тут видно стояв блокпост з ящиків від градів, від зарядів до граду. Потім його хтось переїхав просто танками чи якимось якоюсь гусеничною технікою. От воно все розбите. Розтрощене, а тут, що саме абсурдне, от проїжджають автівки, люди, і ми теж проїжджали, але чітко вціляючи колія в колію, а посередині тут міни. Ось металева по центру міна, якась протипіхотна, напевно, тому що вона невеличка, можливо, протитанка. Отак вулиця сільська виглядає. Це якогось місцевого фермера вантажівка стояла, фура, або просто підприємця. І орки, живучи тут, або, я не думаю, що під час наступу, коли тут проживали, викрали звідси двигун. Викрали, десь вивезли його в Росію. Це один ще з сотні прикладів, які тут можна знайти по цьому селі. Стояли ящики з снарядами, от кілька танкових снарядів лежить. Можливо, ці ящики навіть повні. Суть в тому, що все село перетворене на такий величезний склад боєприпасів на кожному подвір'ї. Ящики, ящики. От сотні-сотні подвір'ї і всі загаджені боєприпасами. Просто уявляєте, яка тут кількість мін і розтяжок всередині, якщо навіть не позбирали такі великі снаряди. Ще одне з подвір'я, яке перетворилось на арт-базу. Тут взагалі сотні-сотні снарядів поміж руїнами і поміж ось цими зарощами і між цими ящиками. Такого я ще не бачив ніде. До речі, в селі проводяться розмінування військовими. Час від часу їздять військові машини, сапери працюють. Але такі території, такі обсяги за настільки короткий термін, за два тижні, це не під силу зробити і осилити нікому. Це саме небезпечне, що є. От вздовж дороги побачили ці лепісткові міни, метелики так звані. Друга от одразу під дорогою, третя ось куща. Просто, тобто, все узбіччя всипано цими метеликами. Це протипіхотні такі дрібні міни, вони дуже противні, дуже небезпечні. Вони перебувають ноги, руки, тулубо, жахіття.
це в нас був місцевий магазинчик. Маленький, але ж хліба можна. Лелека? Да. Глянь, як гарно, лелека. Ну, значить, все хорошо. Це ось надія. Вона вписана, дивіться. Здесь живуть. Зетки. СССР. Зет, сердечко. Що ти ото написала? До чого ти його написала? Варвара. Он наша криничка, дивіться під синім. Самотьок. Вона вціліла. Там самотьоком біжить вода, і вона є, і вона біжить. Я півроку мріяла напитися з неї води. Я сьогодні набрала дві баклажки шестилітрових. Я набрала з неї води, я напилась води. Це, ну, це не передати словами. Коли ти тут родився, виріс. А ви обоє тутешні з цього села? Так, так. Да, не тільки ми, а наші батьки і діди тут родились. Дружились, та, ага. Так, тут ми і родилися. І народились, в школу ходили. А наша ж хата он виглядає. Да. Он, криша розбита. Бачите? Он. Оце наш будинок. От що нам наробили москалі. Подивитись. Так з цього боку, вроді би, виглядає. Зніміть. Оце ми приїхали, висіла ця петля. От що вони робили? Бог їх зна. Що вони робили? Для чого? Професійно зв'язана петля. Тепець. Так. Ось, дивіться. Дивіться, що наробили. Ви розумієте, он дивіться, де по стовпчикам видно, що це був наш забор. І ось що вони натворили. Це теж стояла якась техніка, правда? Так, техніка. А потім вони ж оце сюди кругом їхні речі, кругом. Консерви, сухпайки. Оце ми пооткривали, бо ми собачок місцевих. Паштет печоночний зі слівочним маслом. Оце, отакого тут гамна, вибачте, валяється дуже багато. Дуже. Вторая армія галактики. Це що таке? Набор сухариків. Сухарики? Дивіться. Це їм таке передають? Не треба, не висипаю. Та я не висипаю. Дивіться. Чи продають, чи це їм готують. Ну ось, повні мішечки. І написано «Ми з міром». Дивіться, що тут робиться. Прямо спускаєшся в підвал, де вони жили. Там все отак виглядає. Там просто все всіяно ці. Рожки від автоматів. Порох, який вони використовували як свічки. Чи... Це в будинку людей, котрих ми зустріли на вулиці. Це ось шолом танкіста, котрий тут валяється. А отут такий шолом. Шолом піхотинця чи кого. Теж купа гільз, патронів. Дивіться, оце вони тут, це наш диванчик. Це і наші віщі, і чужі віщі. І чужі, оце вони тут жили. Оце наша морозилка, ось прямий прильот, воно не годне, все воно. Бо вона лежала, це я її підняв. Оце тут жрачка їхня, ось патрони їхні. Це бронежилетів. Бачите, пластини ж оці. Ну, вони туди вставляли, як нам розповідали, планшети всякі, крадені. Ось, діставали. Ось, подивіться, який мені порядок навели. Дивіться. Ви викинули просто. Оце я сьогодні документи тут вирішив. Оце в оцій кучі ми знайшли свої сьогодні документи. І фотографії. Ми із Єльця. Ой, оце наше прошле, так сказати. Дивіться. Це якась вишита сорочка? Так, це бабушка. Твітіна, ось бабушка, вона вишивала. Воно таке полотно, бачите, воно таке цупке. Угу. Ну це, я так розумію, що це була спідня одежа українців. Спідня сорочка така. Спідня сорочка, так. Кстати, хто тут жив 100 років назад? Оце нашу хату розстрілював танк. Нам підтвердили декілька наших односельчан. Що танк розстрілював нашу хату. На тій стороні Кам'янки. Знову ж таки, прильоти от з боку Ізюма, де стояла російська армія.
Оце дивіться, що на твоє. Оце ви бачите? Ну оце воно згори все впало, рухнуло. Ото ванна. Вони ж загородили дверми його, насипало. Щоб воно сюди не сипалось. Ото ванна. Ось пішло нагору наші та технічка. На другий поверх пішла. Гостинна, як. Оце була старшої дочки кімната. Ну, оце ж тут був простінок. Понімаєте? Ось воно все ото рухнуло. Оце ось були, дивіться, ступенечки на другий поверх. Старалась жити, щоб усе було. І скільки святкувалося свят, дні народження, приходили коми, друзі, тут скільки було. На баяні грали. Ой, да, на баяні грали. Піаніно в нас тут стояло, на баяні грали. Ось, днем народження, 16. Це вітали нашу доцю. 16 років було. Все знічтожили. Все життя, все розтоптали своїм вонючим чоботом. Своїми оцими своїми армія Росії. Да. От що мене вразило? Дивіться, все їхнє порозкидано. Що мене вразило? Я питаю чоловіка, а що це таке? Виявляється, це сух пайок ЗСУ. Хлопець військовий розпечатав, з'їв. Бачите? Склав. І склав всередину. І отак воно лежало. Розумієте? Відмінність. Різниця. Ось. Маленька деталь, а... Репрезентативна. Так. Це все у березні. Так. Зруйновано це ще в березні. Це зруйновано. Вся наша вулиця. 20 березня вже нашої вулиці не було. Все було зруйноване. Якось доживу там до весни, а потім приїдемо додому, будемо строїти. З тебе пироги, ті, що були до війни, як Господи, хочеш. Господи, та хоч тону я тобі тих пирогів спечу. Давай. Оце ж теж, не бачилися півроку. У нас ця довбана війна. Да, треба показувати, щоб в Європі дивилися, що у нас тут наробили. Освободителі, мать бийки, блядь, сука. Оце ж ці ярки, он один ярок. А отут понад станком буде ще один ярок. Вони через Стопальське ж лізли сюди танками. Ой, да. Оце отут був танковий бій. Ось дуже один, тяжкий. Ну, я не скажу, чий це наш чи їхній. Хоча він щось там є. Зетка. А, ну, значить, москалі. Це ж спеціально сюди цілили, щоб інфраструктуру ж нарушити. Так, це кишеня. Оце ж та машина, де сидить командир батареї. І націлює. Куди стріляти? Так. Вона і називається кишеням. Команда ж там на машину. Ну, вже не сидить. Слава Богу. Десь лежить у пакеті. Слава ЗСУ, що вже не сидить. Лучше без пакета, щоб його собаки з суку з'їли. Це десь примерно з 10, 11, 12 березня. Вони почали вже через Ізюм прориватися сюди в Кам'янку. Оце вони проривалися так по цій дамбі. Ну, воно ще ж бур'яном. Весною, звісно, тут було видніше. Все чорне тут було. Це дуже-дуже важко. А ну-ка така орда сунула. Дуже важко нашим хлопцям. Ці бої відбувалися в березні, на початку квітня 2022 року. І за літо, за цю частину осені, тут все позаростало. І в цій траві знаходяться ці танки. Отуди в посадці, в лісі валяються, здовж кущів. Просто десятки танків, десятки різної техніки.
розбитою і згореною. Це як російська техніка, так і наша є, українська тут техніка. Ну, це якась така курська битва танкова на Курській дузі легендарна, що була в Другій світовій. Один з найбільших танкових боїв в історії людства. Так цей бій, напевно, теж колись буде в підручниках. Вон з-поміж кущів виглядає чергова голова російського танка, дулом втикнута в землю. І тут їх в оцих зарощах десятки-десятки цих танків вздовж озера. Лупануло там найближчий танк в метрах 40 звідси. І цей його каток летів аж сюди від вибуху. Склад російської техніки, КАМАЗи, це вся така допоміжна військова техніка, не бойова. 9, 10, тільки я 10 КАМАЗів, 11 КАМАЗів, 12 КАМАЗів тільки отак видно. Неозброєним оком, особливо туди не заглиблюючись в цю всю катавасію. Далі видно просто гори ящиків. Ці гори ящиків від вистріляних боєзарядів, які росіяни посилали за нашими військами, котрі звідси відступали від сторони Ізюму в сторону Донбасу. Це тисячі снарядів, котрі летіли туди далі по селах. І всі наступні села, як ми говорили, ці проміжок 15-20 кілометрів до Донецької області, він повністю стертий з лиця землі, аналогічно до цього села Кам'янка. До речі, зараз така цікава конкуренція відбувається між підрозділами Збройних сил України. Вони всі танки підбиті, захоплені в полон, вважають своїми трофеями, якби ділять між собою здобич. Це така добра дуже конкуренція. Там хлопці на випередки один перед одним ганяють, там хто зніме двигун, хто зніме кулемет з якогось танка, або ще різні ніштяки, якщо цей танк вже там не на ходу, але можна якісь деталі з нього забрати, аби посилити ними свій підрозділ. І інколи деякі українські прості сухопутні бригади. Піхотинські, тобто стають вже механізованими бригадами, стільки вони знаходять у цих російських трофеїв. Це вже навіть не жарти, це вже правда. А от вони, власне, результати боїв за Ізюм, про які ми говорили, танки. Це танкові баталії. Велику частину техніки звідти з цих полів вже стягнули сюди. Частина ще стоїть попри трасу, як ми знімали. І от тут бачите таке. В кілька десятків одиниць ворожої техніки. Згарища цього мотлоху металолому. Отак буде зі всіма окупантами, котрі приходять на українську землю. І це хлопці зі Збройних сил говорять нам на кожному кутку. А хлопці тут от такі наші стоять. Підійдемо до російської командно-штабної машини, яка тут наїхала на міну, підірвалася нова, нашпігована всяким обладнанням і всім дорогим, дуже модна російська машина. А сьогодні наші артилеристи Збройних сил України розбирають її собі на так звані сувеніри, тобто на запчастини, які можуть їм знадобитися в боротьбі проти ворога. Це тут хлопці говорять, звідси були витягнуті гранатомети, і гранати тут були. І що хлопці ви що тут витягали? І купу різного обладнання, да, модного? За те саме більше, що ми побачили там в них було, це мила хірова куча, отам. І тушонка, своїх не бросаємо там десь. А от всередині, що показали, витягнули з кишенці. Мір всім, це, напевно, діти російські і малюють. Там були малюнки, ось. Аліна, цьому. От Аліни Абрамови для вас. Да, там малюнки. І в цьому весь абсурд. Вони приїжджають на чужу землю, завойовують чужу землю, і після цього пишуть мір вам, всім. Який мір всім в жопі, якщо ви приїхали на чужу територію зі зброєю і на танках? А от непосредственно само місце взрыва. Она наехала первым катком правой стороны на мину. И как раз здесь, кстати, командир сидит обычно. Может, он и загинул? Возможно. Возможно, 300, возможно, 200. Разобранный один аккумулятор его тоже пострадал. Второй должен был стоять там. Консерва их, даже, да? Да, да. Вы пробуете их консервы инколы? Не. Мы даже воду стараемся так-то не пить. Что, говно у них все, да? Нет, мало ли что-то подсыпали. Видно, як жили, такі бомжі просто. Там стоїть десь ящик біля одної хати, такий великий ящик. І цей ящик напаковано. Мишки, ноутбуки, крали все, що могли, блядь.
Ховали, але не забрали. А ну покажіть, будь ласка, руки. От я тільки руки лиця не показую, щоб наші глядачі, люди всі бачили, чим перемога здобувається, як виглядають руки бійців на передовій. Це ще мілочі. Ось де вони не плавають. Ось форма виляється. Бомжатні. Так, ще старий погріб такий. Матрас. Якийсь. Та там на якійсь хаті взагалі ми заходили. Тоже погріб. На стіні написано, ми без оружия, видно, вже сиділи, ховалися чи що. Ну це походу нічого не помогло. До війни ви як ставились до росіян взагалі? Ми були... Після 14-го года я їх проклинав один, мабуть, тут. Ну, не один, звісно, чоловік до 10 тут в селі було. З 14-го року, коли ніхто не ворог показав свої зуби, коли показав, хто є хто. Маски зняті були. Все. Для нас все було. І ми, ну, нашої сім'ї позиція в селі всі знали, що ми не святкували вже з 14-го року. Ми не 23 февраля, ми не святкували. Ми старалися спілкуватися більш своєю. Так, суржик він є в нас і досі, ми, це дуже такий процес довгий. А ми помремо, дітей наших треба вчити. Так, так, так. Ну, наша позиція з 14-го року була тільки про українська, а Росія – це ворог. Все буде нормально. Все, крапка. Росія – ворог. Без оцих соплей про братство, про ці всі сука, нема слов. Для цього треба просто приділити мінімум свого часу, почитати історію про це братство. І все. Не сидіть в тіктоках отих, дебільні картинки оті дивиться людям. Шансон отой російський. Достатньо включити мозги і подивіться історію свою. Слухайте, що хочете. Ні, вони шафутінського слухають. Я дуже маю надію, що за цієї війни дуже багато людей зробило висновки. Якщо ми після цієї війни ми не зробимо висновки, буде ще одна війна. Ціна незалежності велика. Так, незалежність добувається в боротьбі, так. У нас все є своє. От в Україні все є своє. Історія. Традиції, мова. Мозги свої, руки все є своє, ми все можемо. Ми сильні, трудолюбива нація. Тільки ж ракету держи під подушкою. А як? Емоції, зрозуміло. Це добре. Емоції переповнені. Це найкраще, коли так сказано. Якщо мою хату розхірячили? Да. Які мої? Моє села немає. У мене села немає. Щоб там хату. Хрен... Якби одну мою хату розбили, я б не переживав. Бог стає з хатою. Хату ми відбудуємо. Хлопців багато наших, скільки загинуло. Багато тут полягло, дуже да? Багато. Нам такі називають цих. Я не буду їх озвучувати, тому що я не знаю. Я сама, це неофіційне. Ну, цифри шокують. Це коли початок війни. Так, коли наші стримували. Так, да, так, ну. Так, так, так. Якби вони втримали тоді Кам'янку, вони б були в Слов'янській, в Краматорській, окружили б цю нашу всю групіровку, і це б був би, я не знаю. Це невідомо, що б було? Ну, і Київ би не встояв би там. Цьому треба пам'ятник ставити. Обов'язково ми це зробимо, це наш обов'язок. Звісно.